Дякую. Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати. Ми з вами сьогодні планували економічний день, а отримали економічну годину. Але година теж краще, ніж нічого, правда? Тому розпочинаємо економічну годину дуже важливим для малого середнього бізнесу законопроектом про введення мораторію на планові перевірки переважною більшістю контролюючих органів, яка на 8 місяців дозволить зняти регуляторний тиск, передусім з малого середнього бізнесу, і яка дасть 8 місяців передишки цим нещасним, які сьогодні виживають в тих надзвичайно складних умовах, і які насправді годують країну. І з іншого боку, це дасть 8 місяців Кабінету міністрів для того, щоб нарешті провести реформу регуляторної системи України. Не розповідати нам про це, як це буде гарно і красиво, а зробити це. 8 місяців достатньо для того, щоб привести українську регуляторну систему у відповідність до європейських стандартів, зробити її не корупційною, а зробити її такою, яка вона захищає інтереси підприємців, інтереси споживачів. Тому, шановні колеги, я хочу поінформувати вас про сутність цього законопроекту 3153, який напрацьований народними депутатами, членами Комітету з питань промислової політики та підприємництва, спільно з Міністерством економіки, спільно з реанімаційним пакетом реформ, іншими громадськими організаціями. Цим законопроектом пропонується встановити мораторій на проведення планових заходів здійснення державного нагляду контролю до 30 червня 2016 року. Фактично мова йде про те, щоб на 8 місяців обмежити проведення перевірок 40 з 51 органів державного нагляду. Разом з тим, для низки таких контролюючих органів робиться виключення. Це невеликий перелік, але він є надзвичайно важливий. Значить, хотів би також наголосити, що є пропозиція, яка надійшла вже після проведення комітету, я вважаю її абсолютно слушною, від Миколи Володимировича Томенка, доповнити статтю 6 також Державною екологічною інспекцією. Прошу зафіксувати це до протоколу, вважаю, що це є обґрунтована пропозиція. Значить, чому необхідний цей мораторій? Тому що попередній мораторій, який діяв, він дозволив в 72 рази скоротити кількість планових перевірок і вдвічі скоротити кількість позапланових перевірок. Тобто таким чином ми суттєво зменшуємо навантаження на підприємництва і передусім на малий і середній бізнес. Хочу окремо наголосити, що в цьому законопроєкті вперше міститься новація, згідно якої ми вводимо додатковий захист підприємців. Ми передбачаємо, що позапланові перевірки проводяться виключно за погодження Кабінету міністрів або Державної регуляторної служби, причому будь-яка погоджена перевірка має обов'язково вноситися до веб-сайту в відкритий перелік перевірок. Тобто таким чином, якщо приходить до малого підприємця перевіряючий, який хоче зробити перевірку, а підприємець не знаходить цієї перевірки в реєстрі на відкритому веб-сайті Державної регуляторної служби, то цей підприємець може абсолютно законно не пускати перевіряючого до себе на підприємство. Таким чином ми робимо процедуру перевірок абсолютно прозорою, і ми таким чином унеможливлюємо той корупційний тиск, який дуже часто цінився на малих підприємців. Бо ситуація така, коли когось не перевіряють взагалі, а когось перевіряють по 10-20 разів. Такого не має бути. Тому, шановні колеги, наш комітет розглянув цей законопроект. Значить, він рекомендований ГНЕУ за основу в першому читанні, але зважаючи на його значущість і рівень відпрацювання, комітет пропонує підтримати законопроект за основу та в цілому з урахуванням техніко-юридичних правок. І я ще раз додаю, що підтримую пропозицію Миколи Володимировича Томенка щодо доповнення статті 6 також Державною екологічною інспекцією. Прошу підтримати з урахуванням озвучених мною позицій в цілому. Дякую.